Сила українців у єдності та небайдужості один до одного. Кременчуцькі підприємці вже вдруге організували благодійну барахолку з метою допомогти військовим. Цього разу виручені кошти підуть на пошив адаптивного одягу пораненим захисникам. Першу ми збирали це на ліки та турнікети для військових. Зараз всі вилучені кошти з барахолки ми направляємо на виробництво, відшиваємо комплекти адаптивного одягу. Збираються заявки по всій Україні і від самих військових, від їх родичів. Відправляється і у нас в Кременчуці, по госпіталям і по всій Україні. Всі, кому це треба, він безкоштовний, заповнюють заявку і отримують. В залежності від поранень, це або футболки, або шорти, або штани. З понеділка по п'ятницю усі кременчужани мали можливість принести непотрібні речі у гарному стані до магазину, які у неділю підприємці виставили на продаж за мінімальними цінами. Різноманітний одяг, взуття, аксесуари та навіть книги можна було придбати на благодійній барахолці. Люди абсолютно безкоштовно приносять пакети зі своїм одягом, все, що вони не використовують, не носять, приносять нам. Максимальний прайс 300 гривень, але люди можуть залишити без решти і залишають будь-яку суму, тому що знають, що це все йде на допомогу військовим. Тому, ну, хто хоче так робити, будь ласка, робіть. Це тільки за. Всі кошти 100% йдуть на виробництво одягу адаптивного. Також до благодійного заходу вже вдруге долучилась мережа кав'ярень «Кофан». Першу барахолку, другу барахолку ми це все робимо в колаборації з «Кофаном». Вони завжди виставляють, і квіткова лавка була, і невеликий мав з випічкою, з холодними напоями, холодна кава. І також гроші, виручені саме з цих товарів, вони також передають в цю банку спільну на пошив адаптивного одягу. Під час благодійної барахолки кременчужанам вдалося зібрати 21 тисячу гривень. Проте, якщо ви маєте бажання долучитися до збору грошей, можете кинути донат за QR-кодом або реквізитами, які бачите на екрані. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.